Ділимося радісною новиною. Родину знайшла наша Валентина. Щиро вітаємо тебе, Валечко, і твоїх нових рідних. Бажаємо вам щастя на все життя. А в сьогоднішній програмі ви познайомитесь з чудовою дівчинкою Вікторією. Вікуся – весела, непосидюча, допитлива дівчинка. Вона дуже цікавиться всім, що її оточує. А зі Світланою Миколаївною Клюйко, директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей, ми сьогодні поговоримо про те, як дбати про здоров'я дівчинки і на що обов'язково потрібно звертати увагу мамам, у яких є доньки. Вика, а сколько тебе лет? 7. В школе учишься? В 2 классе. Ух ты, а что тебе в школе нравится? Ну, там куклы гулять, малевать, что-то сказать, и люблю делать. Ну, в принципе, нравится тебе? Самое большее в куклы гулять, и самое большее люблю танцевать и спать. Прекрасное занятие. А читать ты любишь? Нет. А почему? Не люблю. А что любишь? Ну, це люблю малювати, то ще це розфарбовувати. А скажи мені, будь ласка, який у тебе характер? От яка ти? Нормальний. Ти добра дівчинка? Угу. А друзі у тебе є? Да. Приюті є. Чого б тобі хотілося б? Гуляти в ігрушки там. Яка сім'я, на твій погляд, це хороша сім'я? Що там потрібно, щоб було? Які відносини? Не били дітей, не обіжали. І ще купляли ігрушки. І цей... Заняття якісь, якісь з ними робили. Очень хороший ребенок. Она, конечно, немножко импульсивная, очень активная. В коллективе ведет себя очень хорошо, играется с детками. Она очень любит помогать детям. Если кто-то нуждается в помощи, то Вика всегда первая. Бежит, спешит помочь. Общительная, добрая. Ну, отзывы только позитивные об этом ребенке. Нам бы очень хотелось бы устроить этого ребенка в семью, в хорошую семью, где бы раскрылись ее таланты, какие-то, может, скрытые возможности. Так как ребенок очень хороший, позитивный, никакого злого умысла на ее года нету. Хочется, чтобы она больше развивалась, больше общалась с хорошими людьми, с детьми. И ну, хочется, чтобы просто у нее все наладилось и все было хорошо. Вітаю, шановні друзі! Ми знову в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Ми продовжуємо наші психологічні бесіди з директором Центру Світланою Миколаївною Клюйко. І сьогодні ми поговоримо про проблемні питання, з якими кожного дня стикаються співробітники Центру. Світлана Миколаївна, кожного разу в кожній нашій сторінці, в кожній нашій програмі ми дуже серйозні теми обговорюємо. Але ж все ж таки є специфічні такі питання, які притаманні лише вашій роботі, і саме кожного дня ви повинні їх вирішувати. Вирішувати те, що колись не вирішили батьки, а можливо і те, про що вони не знають. Що наразі для вас найболючіше зараз з цих питань?
Якщо говорити про ті питання, які мають хвилювати батьків в першу чергу, і нас уже, оскільки ми з дітками працюємо, то це все-таки стан здоров'я. Я хочу повернутися до теми стану здоров'я, особливо дівчаток. Справа вся в тому, що ми зараз зустрічаємося дуже часто з такими темами, коли дитина не начебто дівчинка і не доросла, і 8, і 9 років, і 10 років, але дівчинка має гінекологічне захворювання. Я хочу звернути увагу, особливу увагу батьків, саме тих батьків, у яких є дівчатка в сім'ї. Чомусь так сталося традиційно, що питання гінекологічного захворювання дітей – це вже більш старшого віку або дорослого віку стосується дівчат. Але справа вся в тому, що цей, скажімо так, віковий рівень достатньо знизений. Ми говоримо дуже часто мамам, що необхідно вести дитину до гінеколога. Ми запрошуємо мам, оскільки лікарі в такому випадку проводять обстеження тільки в присутності батьків. Дуже часто виникають питання, коли необхідно госпіталізувати дівчинку. Бувають такі питання, коли ми кладемо до стаціонару, це наш шкіряно-венеричний диспансер. Я хочу сказати, що вилікувати можна різні захворювання, але необхідно обов'язково дуже така, скажімо, велика увага з боку батьків. І вчасно помітити. Справа вся в тому, що якщо є у дівчинки якась проблема, чомусь стається так, що дівчинка була вдома, але мама або не звернула увагу, або не хотіла звернути увагу, або боялася звернути увагу на це. І коли вже до нас дитина потрапляє, то це запитання вже виникає дуже гостро. Дуже важко лікувати такі захворювання. У дівчаток, більше того, я хочу сказати, що сама причина виникнення цих захворювань гінекологічних, ми всі дорослі люди і розуміємо, що це таке, ну, такі захворювання специфічні. І як могла дівчинка там у 8 років захворіти, це питання, на яке мають відповісти тільки батьки. Я думаю, що це вже як результат недогляду дитини в сім'ї. І більше того, нам зараз самим інколи дуже страшно брати аналізи на ВІЛ-інфекцію, тому що ми весь час знаходимося під такою загрозою того, що нам батькам прийдеться говорити, що ваша дитина хвора. Це дуже важко. І в підлітковому віці, коли вже дівчинка, я думаю, що треба батькам, уже мамам особливо мамам, необхідно вже не просто звертати на це увагу, не просто проходити лікаря, гінеколога, так, для галочки, скажімо так, а необхідно, щоб на це звертали дуже велику увагу. Вникали, особливо мами, в стан здоров'я своїх дітей. І ні в якому разі не залишали ці захворювання, не наче там комусь це необхідно, або ми придумали, або вам здається, або в мене немає коштів, або я не можу. І такі захворювання піддаються лікуванню навіть амбулаторно в закладах. Це теж, я можу сказати, в деяких випадках це неможливо. Я думаю, що необхідно таких дівчаток все-таки вдома, додому забирати і вдома мамам бути вже поруч зі своєю дівчинкою, проводити курс лікування достатньо серйозно, а не так говорити, що ну нічого, ну ви поклали в лікарню, хай її там полікують. Це не можна вилікувати за один раз. Ще один аспект – це коректність поведінки саме матері в цьому випадку, тому що, ну, перше, що це шок, так, для матері, ну, для звичайної матері. І потім хочеться щось сказати таке, ну, різке дитині, але все ж таки, ну, потрібно подумати, як це ще буде із моральної точки зору, і з психологічної, тому що дитина може таку травму отримати на все життя. От як з матері потрібно себе вести? І що зробити для себе? Я думаю, якщо мати хоче, щоб її дочка все-таки відчувала себе повноцінним членом колективу дітей, колективу оточуючих, я думаю, що мати повинна, ну, в деякій мірі перебороти себе. І не можна
можна і не треба, і взагалі не можна про це говорити, що ти винна в тому, що сталося. Не можна такого говорити. Це ми не знаємо, які причини з того було. Але я хочу сказати, що мама повинна навпаки стати першою людиною, самою близькою до дівчинки. І ця інформація про захворювання повинна бути конфіденційною інформацією. І не треба її розголошувати, не треба когось звинувачувати, а треба просто лікувати. Хто в цьому правий, винен, як би там не сталося, але це вже потім буде. На сьогодні треба обов'язково лікувати, тому що всі захворювання, більшість захворювань, є деякі захворювання, які супроводжуються навіть запахом. Тобто ми говоримо, що від дитини йде запах. Мамі пояснюєш, а вона не хоче навіть цього сприймати, який запах. А потім в класі виникає там всякі образливі прізвиська до дитини, і роблять всі люди зауваження, а мама робить вигляд, наче це її не стосується. Це таке подвійне навантаження на дитину, що це і фізичне, можна втратити здоров'я, дійсно, жіноче здоров'я, і здоров'я просто як людини, і психологічне також, можливо, на все життя ця травма залишиться. Психологічно дитина не зможе бути в колективі дітей. Навіть якщо вилікується дівчинка, все рівно може ці прізвиська, які вже до неї приліпилися, вони залишаться. І такий, скажімо так, психологічний стан буде завжди, дитина буде пригніченою, і ми не знаємо, що може статися через 5 років, 6, ми цього не знаємо. Тому я хочу звернутися особливо до тих сімей, де є дівчатка. Будь ласка, шановні батьки, мами в першу чергу, зверніть, будь ласка, увагу на здоров'я ваших дівчаток. І не бійтеся йти до лікаря, не бійтеся йти на відверту розмову з лікарем, і не бійтеся виконувати якісь поради лікаря. Це завадить в тому, прогресу для захворювання, і у вас зникне дуже багато питань. Дякую, Світлана Миколаївна. Знову ж таки, як і в кожній нашій програмі, ми приходимо до того, що потрібно вибудовувати такі стосунки у родині, щоб дитина довіряла вам, а ви довіряли дитині. І щоб не сталося, мама завжди повинна бути найближчою людиною для своєї дівчинки, для свого хлопця. В даному випадку ми говоримо про дівчаток, які, можливо, потраплять до якогось скрутного становища. Не обов'язково це буде така ситуація, про яку говорили ми сьогодні, але все ж таки довіра, любов і добро по відношенню до своєї дитини – це найперше, що повинно панувати в наших сім'ях, і тоді все буде добре. І увага до кожного нюансу поведінки, до кожного нюансу здоров'я своєї дитини. Все буде добре, я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв» через тиждень.